Рожка пише теж у тих помаженствах польського м'язки, хто це чекає, завжди достатньо у купах, мож, подав і жала ом'янка. Вінцем місця почнеться Рожка знана повшетня особом, ніхтура за спісу стовенчі крутки жичовиси, для того теж Шенга Зуглого була єдним з жуби садока Баронча, при писанню його животу славних ом'ян в Польщі. Цікавим прикладом є спіс до личанці Петроса Фортунати, який родив ще в Діарбакірі, обласне в Турції, з отця турка і матки хрещенки. Зостав ощений в Римі 1729 і змав 1737 в віку 60 лет в Станіславові. Рудні незвикла є змяга у Балтазарі Хайбе, чи у Котці, з краю Туза, лежанцего обуха Пастану, который оженився в Морей, де його жена і дечі зостали упроводзоне через турку в часі війни турецько-венецької. Тутай Рожко користав з якихось офіційних міст боських з року 1721 року. Балтазар їздив по різних краях і збирав пінензи на викупіння родини. Дотар до Станіслава тяжко хворий і по трьох днях високої горячки змах 27 марця 1724 року. Рожка революціонує, що Балтазар не мав при собі жодних пінензів, поніж, як мовив, тяж забраних пінензів призначив на уволення сина, а решта вислав до ом'янського міста в Турці, правдоподобне Ареш, цель викупіння жони і позосталих синів. Очевидно, найбільше шкідливих інформацій можемо знайти на тема кривди Стефана Рожки. Наприклад, його тітки, пані Гертруди Аксендович, змагала 1726, люб його брата, деодата Стефана Рожки, який змагав 1729, в часі, коли Стефан Рожка прибув в Трансильванії як візитатор тамтейших кошторів ом'янських. З ксенги можемо теж довідати ще вірі на тема відежин Станіславові і околиця. Прикладово, дякую ксенді згону, можемо установити шлях епідемії джуми Станіславові в року 1719. Перша інформація з дома, споводована чесною хвороби, знайдуємо під датом 7 вересня 1719 року, коли то в віку 34 років змагла Розарія, вдова по Яні Томановичу, ораз її три цурки, які як офіари зарази зостали поховані на передміщах поза цементажем. Колейним офіаром джуми падла жена Достоєвєва, чи Аби, пані Еті, która po odwiedzeniu bliżej wymienionej Rozalii dostała wysokiej gorączki i zmarła 21 września. Pani Edith przed śmiercią ofiarowała 1000 zł bractwo świętego Grzegorza w Stanisławowie na odprawianie mszy świętej. Taką samą sumę ofiarowała bractwo pani Ciciara, która zmarła w wieku 32 lat 10 października. Ofiar epidemii było więcej. Dopiero wraz z pisem dotyczącym śmierci poprzednika Stefana Rożki na stanowisku proboszcza Stanisławowy Szymona Krzysztofa Zachmowicza 16 grudnia 1719 roku pojawiła się wzmianka o wygaśnięciu epidemii. W końcu księga zgonów może posłużyć za źródło pomocne przy rekonstrukcji układu kościoła ogniańskiego w Stanisławowie oraz jego otoczenie. Dzięki szczegółowym informacjom o położeniu każdego z grobu orientowanego przez autorów księgi według postągu, budynków i innych charakterystycznych miejsc. Rożka posługuje się przy pisaniu księgi językiem łacińskim i ormiańskim. Język ormiański używany w księdze w sposobie zapisu jest podobny do języka zachodnioormiańskiego. W częściach księgi pisanych po ormiańsku autor używa również słów z innych języków, zapisanym ormiańskim alfabetem, zapewne wersji, jakie funkcjonowały na piśmie w środowisku Ormian w Polsce. Na przykład Szwedzki, czyli Świecki, Osoba, Osoba, Pisar, Pisarz, Bargan, Parkan, Suchota, Suchoty, Gaba, Kapa, albo Szklep, Sklep. Interesujące są imiona, pojawiające się w spisach, ponieważ zdarza się, że zamiast ich pełnej wersji użyte zostały zdrobnienia. Ponieważ księga zgonów jest dokumentem oficjalnym, użycie zdrobień oznacza, że były one rzeczywistymi imionami wymienionych
Нас душа Анастазія, Кедруда, Гертруда, Гасу, тут може Каша Катажина, Керуша, Геруна, Фрузіна, Ефрозіна, Єндрик, Єндрек чи Анджел. Появляються теж в списочині придомки некоторих особ, такі як Чопан чи Пастеж, Шляхта чи Шляхта, Зазунка, Собер і Шмухлі, правдоподобні Шмуги. Інформація, завдяки вчені з Бону в парахі Ормянсько-католіцькій Станіславові, могла збогатити онове щебули життєвиси Ормян-Борських, так як в припадку Шимона Кшиштофа Захновича, де рожка революціонує стан його здоров'я з останніх 6 місяців ораз подає докладну дату з годином і днем тигодня його смерті. Люб Якуба Ватерашевича, який озмарлив пенітенціару Шкорчова Ом'янського в Станіславові, а в пізнішому окреслі знаний і подивляний асцета, зостав вирожнений дуже щедро у життєвиса. Ксінька з Дону є тільки єдним з вірожудових опішменних язик ом'янським, знайдуючися в збірах в Польщі, яка завірає вартощове для польських народців інформації. Przeszkodą w korzystaniu z nich jest bariera językowa, którą można pokonać albo rozwijając kierunki analogiczne na polskich uniwersytetach, albo prowadząc programy wymiany pomiędzy uczelniami w Polsce i Armenii. W przeciwnym wypadku te cenne źródła będą nadal figurowali w katalogach polskich zbiorów jako znaki zapytania. Dziękuję bardzo. Wymiany, prawda, między